Немов бджола до цвіту запашного, мов сонях за промінням золотим. Так тягнеться людина до людини, її краси, тепла та доброти. Такі слова Софії Малельо, написані прямо на стіні багатоповерхівки мікрорайону Пентагон, стали початком формування громадського простору, створеного в пам'ять мукачівської поетеси. Приємно, що про неї пам'ятають. Вона багато писала, вона має багато книг, і сьогодні їх читають, навіть хто з нею і не знайом. Це місце створене як проект-переможець міського конкурсу «Громадська ініціатива» 2017-го. На його втілення витратили 365 тисяч гривень. Тепер тут розміщуватиметься стилізована телефонна будка для букросингу, стіна із спеціальним покриттям для малювання крейдою, лавки та ліхтар із сонячною батареєю. Цілодобово тут працюватиме відеонагляд. Дуже раді, що так зробили такий гарний куточок, такий куточок, де можна дізнатися багато про українську літературу, про цю всю поезію Софії, такої гарної, відкритої, щирої людини, як вона. Минулого року було оголошено проєкт бюджету громадських ініціатив, і саме сьогодні вже закінчено створення громадського простору в районі Пентагон, де жила велика поетеса міста Мукачева, яку мукачівці мало знають, але саме для того ми створили Софіїн двір, щоб увіковічити її живу пам'ять. На відкриття завітали мукачівці, які знали пані Софію особисто і пам'ятають поетесу як чудову людину. Багато ми з нею зустрічалися, як сказати. Вона прийшла вже до нас в рідне слово, вже маючи збірки ото «Іди і вір», «Воскресіння пам'яті». А маленькі тески поетеси, які із Софією не зустрічались, все ж вірші її знають. Книжки дуже люблять і кажуть, що обов'язково сюди приходитимуть. Я, як знаю, Софія Малельо писала як для дітей, так і для дорослих. Я прочитала дуже багато книжок, брала з бібліотек дуже багато, читаю. У мене вже в бібліотеці книжки записничок кінчається, через які треба книжки записувати. Громадський простір – це не просто двір, це місце зустрічі, знайомства та спілкування людей різного віку, яких об'єднуватимуть спільні інтереси і дозвілля. Це необхідно створювати такий простір, в якому люди можуть спілкуватися, пізнавати щось цікаве для себе, корисне. Також автори проекту не зупинятимуться на досягнутому. Планують проводити тут різнопланові заходи, які збиратимуть та об'єднуватимуть мукачівців.